Це так званий оперативний пакет, коли американська адміністрація зараз обрала стратегію, що надають невеличкі транші, десь по 100, 120 до 150 мільйонів доларів, цього разу це 100 мільйонів, для того, щоб задовольнити першочергові потреби українських збройних сил, тобто виділити те, що потрібно тут і зараз, потрібно на фронті, максимально оперативно на цьому етапі війни. Ну і от зараз в цьому пакеті фокус на протитанкові озброєння і на ракети для систем протиповітряної оборони. Американські військові, в принципі, не роблять таємниці з того, що є у відкритій частині пакету. Ну і перелік, він говорить сам за себе, це і зенітні ракети «Стінгер», і установка залпового вогню «Хаймарс», і ракетні комплекси «ТОУ». Але найважливіше – це те, що зараз потрібно на фронті. Там багато боєприпасів. І боєприпаси для артилерії 155-го і 105-го калібрів, і 3 мільйони набоїв для стрілецької зброї. Ну, знову ж таки, можна сказати, що це набагато і у порівнянні з часами, коли виділяли навіть десь до мільярда. Втім, варто пам'ятати, що ті мільярдні пакети з'являлися раз на кілька місяців. Зараз нові невеличкі оперативні пакети з'являються що два тижні. Ну і якраз державний секретар, який коментував цей пакет, сказав тут, процитую, він допоможе задовольнити нагальні потреби України. Ну і більше того, те, що я чую від американських військових, що в очікуванні, коли з'явиться відмашка, з'явиться офіційне рішення, більшу частину цих боєприпасів з американських військових складів вже перевезли до Європи, щоб щойно з'явилося офіційне оголошення передати Україні, щоб ця зброя, ці боєприпаси могли потрапити на фронт. Ну і дійсно варто сказати, що час для оголошення про цей новий черговий пакет обрали не випадково, адже відбулося це все в день, коли відбулися дві дуже важливі події. Перше – це візит до Києва голови Пентагону Ллойда Остіна, ну і друге – це, власне, напередодні засідання Рамштайну. Засідання, яке, нагадаю, координує особисто глава Пентагону. Щодо зустрічей Остіна у Києві, то дійсно, про це багато зараз говорять, відбулася зустріч, зокрема, з президентом, обговорювали якраз майбутні поставки зброї і боєприпасів. Ну і чую, що говорили про необхідність забезпечити безперервність цього процесу і про, процитую, стратегічні плани. Ну і всі ми розуміємо, що під цим терміном стратегічні плани мається якраз майбутня стратегія керівництва України щодо розвитку подій на фронті, щодо цієї війни. Ну і з дипломатичних джерел я чую, що перших осіб американського військового відомства дуже цікавило почути із перших вуст від президента його бачення і бачення України. Ну а як далі мають розвиватися події на цій війні, ну і відповідно, яка буде допомога, яка потрібна допомога. Ну і знаєте, щодо російських солдатів, які скоїли військові злочини під час цієї війни, дуже потужний сигнал прозвучав від Державного департаменту. Це сигнал, що ніхто не залишиться непокараним. Держдеп вніс до чорних санкційних списків двох російських військових, називають навіть їх прізвища, це Азатбек Умурбеков та Данила Фролкін, ну а також їхніх найближчих родичів. Задокументованими є злочини, які вони чинили на Київщині, зокрема в селі Андріївка. Вони причетні до позасудових розправ, а Мурбеков навіть пов'язаний із трагічними подіями у Бучі. Ну і зрозуміло, що з одного боку ані вони, ані їхні сім'ї не мають якихось активів у Сполучених Штатах, які від сьогодні мають бути заморожені. Мабуть, не збиралися їхати до Сполучених Штатів. Втім, справа тут не в тому. Це сигнал, який має показати, що і показати будь-якому російському військовослужбовцю, що злочини не бувають безкарними. Що ті, хто думає, що слідкує тільки, наприклад, там за Шойгу і за Герасимовим, вони дуже сильно помиляються, і що будь-який, навіть там маленький єфрейтор Фролкін, він теж буде поміченим, його прізвище теж назвуть. І що коли йдеться про військові злочини, особливо про Бучу, не буває проступків великих і маленьких. До всіх будуть ставитися однаково. Ну і знаєте, це потужний меседж. Меседж і політичному керівництву Росії, і російським військовим. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».